якщо в мене блог і аудиторія, яка, власне, про архітектуру і реставрацію, то чому б не збирати гроші на те, щоб сканувати будинки? Бо якщо, не дай Бог, впаде бомба, а це Львів вже це переживав, і, може, не в такій кількості, як польські міста, німецькі міста, то цей, то, в принципі, ми зможемо потім по камінчику, як Дрезден, відбудувати. Це не по фотографіях, а по реальних, ідеально відсканованих до шва моделях. Насправді, це проста доволі технологія. Вона вимагає просто дорогого обладнання. Це такі теодоліти 3D-сканери, де є оптика, яка на 360 градусів може крутитися. Таких кілька ставляться, ну, так би, операторів цих речей. Вони видруковують маркери, це звичайні, схожі, грубо схоже на QR-код, який більш примітивний, там може бути просто 4 кубіка чорно-білі. Вони скотчем, звичайно, прикріплюються по різних точках споруди, для того, щоб, коли переноситься цей теодоліт, щоб вони прив'язувалися до тих маркерів і складала програма. Завдання – грамотно виставити ці маркери, грамотно обійти з цими теодолітами цю споруду. Це заливається в програму, яка також коштує гроші і ліцензія, і вона вже рендерить цю всю модель. Тобто вона складає докупи ті уривчасті, уривки з, ну, з моделі, з точніше прораховані точки, так, і створює модель. Я почав просто брати кошти. Хлопці дійсно роблять це за собівартість, то видно, що це так не коштує, так якби це рівно, напевно, 25% від комерційної ціни, скажімо, яку вони раніше до війни виставляли. Але найголовніше, мені здається, що почався такий, включився рух. Ми зібрали на Монобанк картку близько 200 тисяч за місяць. Ми почали з найдавніших церков. Ми поміряли малі церквушки, середньовічні наші, церква Івана Хрестителя, Миколая. Зараз от на цьому тижні помірюють Онуфріївську церкву і П'ятницька церква. Тобто це все зона ЮНЕСКО, це найстаріші церкви, ще середньовіччя закладені. І очевидно, що вони, напевно, були б найцінніші для збереження, або як, ну, якщо доведеться, не дай Боже, то для відтворення. Ми пішли в спільноту з моїм другом Тарасом Возняком, який очільник картинної галереї, і поміряли палац Лузинського картинної галереї, палац Потоцьких. Обміряли. З пам'яток, які ще поміряли. Поміряли костел Кларисок, це музей Пінзеля на площі Митній. Поміряли також бенедиктинки, це ренесансна така дуже старенька церква, гарна. Цінність цього 3D-сканування, там фотометрія, це правильно називається, вона тим, що дозволяє заміряти найскладніші предмети інтер'єру, меблі, зори, розписи, навіть стінописи. Наступний план – це коли зберуться ці моделі. Очевидно, що їх треба передати архівам в органи місцевого самоврядування, управління охорони культурної спадщини. Напевно, що вода передати. Можливо, це очолить Мінкульт, щоб ми це якось централізовано їм передавали, щоб, не знаю, десь в Дію, десь там Мінцифри це десь сховали. Крім того, я думаю, що треба яйця розкладати в різні кошики, треба дати копію, напевно, що й на захід, бо як досвід показує, там, де війна, щось дуже вміє пропадати, а там, де мир, там все можна зберегти. І я думав, вже навіть домовився з професором Віденського технічного університету, що він готовий, ну, тебе прийняти ці моделі, зробити з цього якийсь каталог в Віденському технічному університеті, щоб навіть студенти австрійці могли навіть це розглядати, вчитися і використовувати. Після війни, мені здається, Мінкульт просто зобов'язаний або зобов'язати обласні адміністрації або міські адміністрації просто закупити це обладнання і поставити це на потік, щоб вся країна має бути відсканована і що це був якийсь єдиний архів цифровий. Людина – це така істота, яка екзистенційні принципи придумає собі завжди. Ми ж не перші війну переживаємо, правильно? Будуть нові сенси, будуть нові цілі, нові завдання. Головне – вижити і дочекатися цього.